Як бачимо, навіть банкрутство середнього банку може викликати купу проблем. А якщо банкрутом визнають цілу країну, такий апокаліптичний сценарій може стати реальністю для України. Без кредитів Міжнародного валютного фонду ми навряд чи виліземо з боргової ями. Про ці проблеми будемо говорити з екс-міністром економіки Романом Шпеком. Роман Шпек – старший радник Альфа-банку «Україна». З 1993 по 1995 роки – міністр економіки. З 1995 по 1996 – віце-прем'єр-міністр. З 2000 року – надзвичайний і повноважний посол України, представник України при ЄС. Вважає, що причина слабкості нашої країни криється у відсутності радикальних економічних реформ. Радий вітати вас на нашій діловій кухні. Поясніть нашим глядачам, за яких умов Міжнародний валютний фонд все ж таки дасть Україні кредит? Ну, перше, повинна бути зрозумілою економічна політика, макроекономічна політика, бюджетна політика, відповідати тим цілям, які підтримуються Міжнародним валютним фондом. Для нас надзвичайно важливо зрозуміти, що Міжнародний валютний фонд – це не тільки кредитор, а це в доброму розумінні цього слова іміджмейкер ділового клімату держави, яка працює з Міжнародним валютним фондом. І це добрий сигнал для вітчизняних і закордонних приватних інвесторів. Якщо МВФ все-таки грошей не дасть, наскільки це критично для української економіки саме зараз? МВФ не дасть грошей, якщо політика економічна, бюджетна, політика в галузі енергетики, соціального захисту буде неякісною. То в нас подвійна шкода буде, подвійна втрата буде. Бо нам прийдеться кошти Міжнародного валютного фонду заміщувати дорогими запозиченнями і забирати з бюджетів майбутнього періоду. І найголовніше, що ми не покращимо стан в галузі енергетики, не відбуватиметься реструктуризація НАК «Нафтогазу України». У нас не буде проходити зміна інвестиційного клімату, ділового клімату. Нам важливо брати гроші при умові, що політика економічна буде такою, що дасть можливість стимулювати економічне зростання і заробити достатньо коштів для повернення в майбутньому грошей. Я хочу навести цифру. В поточному році уряд і Національний банк повинні повернути Міжнародному валютному фонду 5 мільярдів 784 мільйони коштів. В попередньому році ми повертали суму 3 мільярди 727. На 2 мільярди більша сума. Прекрасно розуміти, відсотки складають в цій сумі з 5 мільярдів 784 мільйонів 167 мільйонів. По суті, кошти дуже дешеві. Ми запозичаємо на ринках фінансових для того, щоб розрахуватись, не маючи програми з Міжнародним валютним фондом. Ми позичаємо від 8 і більше відсотків. Ми позичаємо на внутрішньому ринку через облігації внутрішньої державної позики, а також запозичення Міністерства фінансів робить в доларах. Ставка складала там 8,75, 9, 9,25%. Одним словом, ми стараємося замістити дешеві гроші майже з нульовою відсотковою ставкою, грошима ставкою 8%. Це додаткове навантаження на бюджети наступних періодів. У населення існує таке побоювання, що гроші, які дає Міжнародний валютний фонд, можуть розкрадатися чиновниками. Як колишній чиновник, поясніть, можуть чи не можуть чиновники розкрадати кошти МВФ? Ні, ці кошти в основному кошти поступають в переважній більшості на підтримку золотовалютних резервів Національного банку. Були окремі випадки, коли Міжнародний валютний фонд підтримував там фінансування дефіциту бюджету. Кошти ці на строгому обліку, ці всі операції під пристальним контролем міжнародних аудиторських компаній. Це не те, про що потрібно говорити. Наскільки я знаю, ви були в Давосі. Цікаво, світ переживає чергову економічну кризу. Чи обговорювалося питання, коли ця криза приблизно може закінчитися і наслідки цієї кризи для України? Важливо зрозуміти, що криза заставила
країни мінятись, міняти свої економічні підходи, міняти механізми прийняття рішень. Важливо, чи варто також відзначити, що Україна в меншій мірі міняється в умовах кризи і за наслідками кризи. Ми надто багато переймаємось світовими проблемами, а основні втрати в нас від слабкої волі по проведенню радикальних економічних реформ. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую навзаєм.